Анна Ісламова розповідає, що небайдужі долучаються до збору необхідних засобів захисту для лікарів. На початку це було десь чоловік 19, зараз вже 55 чоловік. Серед них є блогери відомі з великою аудиторією в інтернеті, активні громадські діячі, волонтери. Наші люди, які навіть живуть за кордоном, але родом з Хмельницького, тут живуть їхні родичі, вони теж підтримали цю ініціативу. Волонтерка ділиться, що саме через ці групи вони дізнаються, чого саме потребують хмельницькі медики. Спілкуючись напряму з швидкими бригадами, з медсестрами, з медперсоналом, який працює саме в лікарнях, і з пацієнтами, який саме перший має зустріти пацієнта вдома чи в лікарні. Нам багато пишуть в повідомлення і просять, щоб анонімно це було, потреби, якісь кричущі теми такі піднімають. І дійсно, і ми таку зробили анонімне анкетування і от вирішили закупити, це найперше, захисні костюми, захисні халати, окуляри медичні, перчатки і маски, респіратори. Це перша частина масок, які пошили і передали небайдужі хмельничани. Також передали декілька упаковок з рукавичками для медиків. Як ми знаємо, масок просто немає. Тому нам пишуть такі самі небайдужі громадяни, наші хмельничани, які у такий скрутний час, коли настала така біда в Україні, вони перекваліфіцірували свої підприємства, хто приватні, хто маленькі вдома, достали швейні машинки і почали шити маски. В першу чергу надаємо забезпечення це бригадам швидкої допомоги, лікарням і, звичайно, хто там лежить, можливо, пацієнтам, кому дуже потрібно. Анна Ісламова просить долучитися усіх хмельничан до цих сторінок. Також там розміщений рахунок для збору коштів. На сторінці щодня публікують звіти про те, куди і на що витрачають кошти. Будь-якій допомозі ми будемо вам дуже вдячні, тому що зараз, як ніколи, ми маємо стояти на передовій з нашими медиками, з нашими лікарями. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.